росіяни не вгавають і продовжують запускати шахеди кожної ночі у бік України у великій кількості. Нагадаю, що минулої доби їх 80, понад 80 цих шахедів летіло у наш бік. Очевидно, що цієї ночі теж немало. Зараз, власне, станом на ранок, ще на сьому ранку, 8 наших регіонів перебували у стані повітряної загрози і небезпеки. Зараз ми бачимо, що такий статус і така ситуація стосується Харківщини, Житомирщини і Хмельниччини. На Харківщині, ймовірно, не лише про шахеди йдеться, але й про інші загрози. Це цілком можливо, оскільки окупанти там застосовують, на жаль, і КАБи, і інші засоби повітряного ураження. Про Житомирщину і Хмельниччину впевнено можемо казати, що, власне, там сигнали повітряної тривоги звучали в зв'язку із появою дронів камікадзе, ударних дронів, і відбою наразі не було, тобто ще якісь, очевидно, поодинокі дрони кружляють у цих регіонах і на них полюють, пильнують за ними наші захисники неба. Ну, але загалом атака росіян розпочалася ще вчора з вечора, як це звично буває, приблизно о 10-й вечора. Починають летіти перші російські дрони камікадзе у наш бік, і вчорашня доба не була винятковою. Надвечір, саме от уже 23 жовтня, такі шахеди або подібні до них дрони, оскільки росіяни зараз виготовляють і дрони спільно з Китаєм, дуже подібні до шахедів, тому ймовірно, що йде мова про застосування різних модифікацій. Отже, ці ударні дрони з'явилися на Чернігівщині, на Сумщині вчора надвечір, і звідти летіли в напрямку і Полтавської, і Київської областей. На Київщині працювали засоби протиповітряної оборони, ці дрони збивались доволі активно. Про це повідомляє місцева адміністрація, власне, і місцева влада пише про те, що активно системи ППО відбивали атаку на Київщину і на столицю. Йде мова про, зокрема, 10 шахедів, дронів, які були знешкоджені цієї ночі саме над Київщиною, як повідомляє Київська міська військова адміністрація. Власне, допис бачимо від місцевої влади Київщини. Близько десятка дронів було виявлено і знищено поблизу столиці. Їхню точну кількість і тип оприлюднять згодом. Повітряні сили, інформація щодо руйнувань і постраждалих не надходила, як бачимо. Отже, Київ вдалося цієї ночі захистити від такої загрози. Далі російські дрони камікадзе, або ж ударні дрони, летіли курсом на Старокостянтинів, летіли у західному напрямку, тому Вінницька, Хмельницька, Житомирська області так само перебували у стані повітряної загрози. Відстежуємо, власне, цю ситуацію і далі. Як тільки з'явиться зведений звіт від наших повітряних сил, ми, звичайно, що його озвучимо. Крім того, є повідомлення у нас від «Укрзалізниці» стосовно ситуації на півдні України. Там росіяни своїми обстрілами пошкодили колії між містами Миколаїв і Херсон. Йде мова просто про ворожий обстріл у формулюванні української залізниці, без уточнення, чи це був ракетний обстріл, чи удари дронами, тими шахедами. От, але суть така і підсумок такий, що колії було пошкоджено на дільниці між Миколаєвом і Херсоном, і поїзди з сполученням до Херсона зупинятимуться зараз наразі у Миколаєві. Доправлення пасажирів до Херсона буде здійснюватися автобусами. Йде мова про майже 80 пасажирів, які прямували до Херсона. У цей час їх усіх «Укрзалізниця» обіцяє доставити до місця призначення із максимально можливим комфортом, як бачимо у повідомленні нашого перевізника залізничного. Ну і також повідомляється, що залізничні ремонтні бригади вже виїхали на відновлювальні роботи. До зворотнього рейсу плануємо відновити залізничне сполучення, тобто затримки не мають бути довгими, тривалими, доволі оперативно. Є надія і є, власне, обіцянка «Укрзалізниці», що полагодять залізничне полотно.